Дякуємо за подвиг і вірність Україні, батькам наших героїв. Молодший сержант Очеретяний Володимир Анатолійович загинув 4 квітня 2016 року поблизу міста Авдіївка Донецької області. Солдат Животненко Костянтин Миколайович загинув 7 квітня 2016 року. Імен у чорному списку військових 15-го гірського штурмового батальйону Ужгорода більше півсотні. Це солдати, які залишились вічно молодими. Їх життя обірвалось за мир в Україні на фронті, а імена закарбувалися в пам'яті на ось цій гранітній плиті. Меморіальний комплекс пам'яті про загиблих воїнів 15-го окремого гірського штурмового батальйону 128-ї бригади відкрили на території військової частини в Ужгороді. У чорній гранітній плиті на вічність викарбовані обличчя героїв та їх імена. Я служила з ними, тому він нужен був, тому що половина з них похоронена по всій Україні. А так будемо дивитися на них і вспоминати, їх ніколи не забудеш. Облаштування меморіального комплексу в Ужгороді військові планували не перший рік, обдумували дизайн, визначилися із місцем пам'ятного знаку та довгий час ідею не могли втілити в життя. Затяжна зона АТО, в якій ми постійно, нові загиблі, ми його оттягували по повній програмі. Але неодноразово всі говорили про це, що треба створити якусь пам'ятну доску нашим хлопцям, які віддали життя. З часом ми її здійснили. Не вистачало військовим фінансування, однак знайшлись небайдужі, які підтримали ідею військових, тому нині меморіал урочисто відкрили. Українська армія є сьогодні одною з найсильніших армій Європи. Чому? Тому що ми воюємо, ми хоробро воюємо, і ми сьогодні озброєні, і у нас є дух, є стержень. Я думаю, що ця війна закінчиться нашою перемогою, я впевнений в цьому. Найбільше чекали на відкриття монументу рідні загиблих. Для них він особливо цінний та потрібний. Оця стіна мала бути тут вже давно. Оця пам'ять повинна жити у наших серцях завжди. І ми повинні їх згадувати не лише в такі дні, а ми повинні їх згадувати кожного дня. І кожного дня пам'ятати, цінуючи його життя, і виходимо під мирним небом. Пам'ятну стіну з іменами 52 загиблих освятили священики. Небайдужі поклали квіти до підніжжя та вклонилися. Це пам'ять про тих, хто захищає нам і дає нашому майбутньому мирне небо над головою. І, звичайно, потрібно, тому що, я думаю, хоч і болісний він, але це треба, це наше. Вічна пам'ять бійцям, які ціною власного життя зберегли на нашій землі мир, герої не вмирають. Такий пам'ятник потрібен кругом, де є частини, які приймають участь в боротьбі за незалежність України.